26 вересня – сесія Закарпатської обласної ради. Головне питання, що розглядатимуть на сесії – ухвалення перспективного плану об'єднання територіальних громад. Перелік питань, які йдуть на чергову сесію обласної ради, в принципі, всі вони робочі. Основні, які будуть стосуватися добробуту населення Закарпатської області, які будуть впливати на їхнє життя, це є затвердження перспективного плану області розвитку об'єднання територіальних громад і реформування медицини у комунальні заклади. В основному ми будемо підтримувати той план, який подала обласна державна адміністрація, це є база взята 54 громади, і після того будемо розглядати всі пропозиції депутатського корпусу для того, щоб знайти максимальний консенсус у прийнятті цього плану. Дуже багато вивчали спроможність закарпатських громад, і зараз адміністрація надала нам проєкт на 54 громади. Звичайно, що краще, щоб вони були маленькі, але зараз кого ми можемо об'єднати або кого ми можемо там роз'єднати, це надзвичайно важко, тому що кожної громади є своя позиція. Є такі села, що взагалі говорять, нас не трогайте, залишіть нас так, як ми, я нічого не роблю. А деякі, в деяких моментах включаються політики, скажуть, оце моє, сюди не лізьте, ну не зовсім так, як воно мало бути. Якщо убрати все, от наша група буде приймати рішення лише за двома принципами. Перше – це бажання людей, а друге – це спроможність. Звичайно, що я називаю бажання людей першим, економічна спроможність, щоб ця громада дійсно жила, щоб ця громада дійсно розвивалася, а не так, щоб громада створилася і зараз де з обласного бюджету давайте фінансуйте. Дуже багато таких, до речі, громад, де я нарахував із 54 громади 10 громад, які менше 10 тисяч. Ну це мало. Є такі навіть громади, де є 5 тисяч. Ну це взагалі нічого, це не об'єднання. Укрупнення – це дійсно. От я особисто за укрупнення. І за те, що... Але розумію ментальність Закарпаття, розумію національність Закарпаття. Це все треба враховувати. І це надзвичайно така, скажімо, річ, яку ні в якому разі не можна зараз перетягувати на одну чи на другу політичну сторону. Ні в якому разі. Треба особисто приймати рішення в тому, щоб це розв'язати все. І максимально людей заспокоїти, і максимально надати їм можливість розвиватися і жити в комфортних громадах. Мирослав Білецький каже, важливо враховувати економічну спроможність громад, і таку позицію підтримуватиме група «За Закарпаття». Економічна спроможність, щоб ця громада дійсно жила, щоб ця громада дійсно розвивалася, а не так, щоб громада створилася і зараз де з обласного бюджету давайте фінансуйте. Дуже багато таких, до речі, громад, де я нарахував із 54 громади 10 громад, які менше 10 тисяч. Ну це мало. Є такі навіть громади, де є 5 тисяч. Ну це взагалі нічого, це не об'єднання. Укрупнення – це дійсно. От я особисто за укрупнення і за те, що... Але розумію ментальність Закарпаття, розумію національність Закарпаття. Це все треба враховувати. І це надзвичайно така, скажімо, річ, яку ні в якому разі не можна зараз перетягувати на одну чи на другу політичну сторону. Ні в якому разі. Треба особисто приймати рішення в тому, щоб це розв'язати все. І максимально людей заспокоїти, і максимально надати їм можливість розвиватися і жити в комфортних громадах. Десь є якась політична складова. Ну, це треба убирати все. Це треба убирати і принципіально не накручувати людей. Тому що людей можна так накрутити, що вся Закарпатська область підніметься. Це елементарно. А виграє хто від цього? Закарпатці, яким потім жити в одній громаді, ну це неправильно. Нагадаємо, Закарпаття – єдина область, яка наразі не має ухваленого перспективного плану ОТГ. Тим часом наступні місцеві вибори мають пройти вже по ОТГ.